З нами наживо Петро Черник, військовий експерт, полковник. Пане Петре, вітаємо вас у новому році. Слава Україні, всіх із прийдешнім терплячості і здорового глузду. Дякуємо навзаєм, героям слава. Пане Петре, давайте ми будемо виходити із таких, на жаль, сумних рекордів за кількістю запущених ракет, дронів росіянами. Буквально 3 дні тому цієї ночі Росія знову завдає масовані удари із повітря. Раніше фігурувала цифра у 1000 накопичених Росією ракет. Зараз ми бачимо своєрідний рекорд за кількістю запущених дронів у новому році. Якою може бути тактика у 2024 році, тактика росіян, чи можуть вони, виходячи із накопиченого, збільшувати кількість об'єктів, які запускають по Україні? Те, що росіяни будуть завдавати ударів по наших об'єктах інфраструктури, в цьому немає ні найменшого сумніву. На превеличезний жаль, потенціал для цього у них є. І вони можуть виготовляти від 100 до 120 ракет на місяць усіх класів, починаючи від далекобійних, таких як Х-101, 3М-14 калібр, Х-47М2 «Кинджал», до уже згадуваних вами середньоближнього радіусу Х-31, 35 і 59. Чогось особливого росіяни нового запропонувати уже не зможуть. У частині, що стосується тактики, вони на вершині своєї майстерності. Оці змішані цикли крилатих, балістичних ракет, котрі будуть підсилюватися в обов'язковому порядку шахедами, буде все це відбуватися і надалі. Як довго? Рівно доти, доки вони мають кошти, щоб закупляти на світових ринках всю необхідну для цього мікроелектроніку і напівпровідники. І допоки продають нафту і газ, допоки вони ці кошти матимуть. На превеликий жаль, така сувора дійсність. На жаль. Пане Петре, хотілося у вас розпитати про звитяжну роботу наших сил ППО, так, адже на це також звертаємо увагу і не можемо обійти стороною. Сьогодні, наприклад, із рекордних 90 запущених дронів було знищено нашими силами 87. Так само бачимо, що гарно відпрацьовують і по ракетах останнім часом. І ви так само в своїх інтерв'ю говорите про те, що Україні вдалося створити унікальну архітектуру протиповітряної оборони. Наскільки ми за ці вже майже 2 роки наблизилися до так званого повітряного щита, так, або залізного купола, як це є в Ізраїлі, можливо, ми вже створили щось подібне? В частині, що стосується якості, і в частині, що стосується суміші номенклатури, ми дійсно безпрецедентна країна на планеті Земля. Ні в кого, ніде, в жодній країні, навіть у таких провідних, як США, немає нічого подібного, тому що тут зараз апробовуються і схрещуються між собою найрізноманітніші школи застосування зенітно-ракетних комплексів, найрізноманітніші зенітно-ракетні комплекси. Чи ми підняли рівень захисту свого неба на противагу від минулої зими, як мінімум вдвічі, а то і втричі? Однак пам'ятаємо фундаментальне правило – небо на 100% ніколи не закривається. Можна підняти тільки коефіцієнт успішності. От, скажімо, сьогодні він дуже успішний. Коли була попередня масова атака, то за ракетами ми досягнули рівня збивання в 71%, за шахедами рівня збивання у 75%. І от підвищувати цей коефіцієнт навіть до 95, до 98, 99, за рідкісними випадками навіть на всіх 100. Однак, усе ж таки, проривання будуть. Противник має 2-гу ракетну школу у світі, і це не можна скасувати. Пане Петре, у Верховній Раді зареєстрували урядовий законопроект про мобілізацію, і, власне, реакція суспільства була, будемо говорити відверто, неоднозначною. Хоча документ має ще пройти певну кількість етапів до опрацювань в комітетах. А про що може говорити сама реакція суспільства станом на зараз? Тому що тут, як на мене, йдеться саме про мотивацію. Ну, нічого дивного у цьому немає. Ми 30 років не займалися своїм оборонним укладом так, як треба. І те, що у нас відбулася демілітаризація, в першу чергу, у нашому мисленні, це відповідає дійсності. Але треба піти від протилежного і зрозуміти украй важливу деталь. Ніхто, крім нас, воювати не буде. Війна екзистенційна. Війна зжирає людське життя, і варіантів у нас немає. Росіяни дуже добре показали на прикладі Бучі, Ірпіні і Бородянки, що вони будуть з нами робити, якщо ми, не приведи Господи, капітулюємо. Ми, звичайно, не капітулюємо, але якщо умовно таке могло би статися, то нам наступний геноцид в обов'язковому порядку забезпечений. Вони вже це зробили в 1900
32-му, 33-му, та й далеко не тільки у цей рік, бо Голодомор – це найжахливіше явище, яке ми переживали коли-небудь в історії. Та не тільки ми, а взагалі людство. Стосовно задекларованої цифри у межах 400-500 тисяч, знову ж таки, найкраще провести аналогію. Коли Хамас ударив 9-мільйонний Ізраїль, трошечки більше, вони поставили до строю за кілька тижнів більше, ніж 400 тисяч особового складу. Ну, назвати ізраїльтян немудрими людьми, чи неграмотними, чи недосвідченими, ми ж, направду, розуміємо, що це викличе усмішку. А якщо так, то для 35-мільйонної нації у межах року, а це не менше, виставити такий контингент не така вже й велика проблема. Єдина деталь – це якісна підготовка. Оце, направду, дуже сильно важливо. Ну, і тим паче, що на прикладі Ізраїлю придивувала та реакція людей, які приїжджали за кордону і ставали до лав Сил оборони армії Ізраїлю. Петро Черник, військовий експерт, полковник, дякуємо вам. І ще раз принагідно вітаємо із Новим роком.